З 20 по 22 вересня Ужгород перетвориться на багатонаціональне місто, адже саме в обласному центрі Закарпаття відбудеться третій міжнародний молодіжний фестиваль «Beauty Around Me». Цього року його учасниками стануть студентська молодь із 7 країн світу, а також ряду областей України. Цього року у фестивалі беруть участь Словаччина, Угорщина, США, Індія, ну, звичайно, представники різних областей України, представники країн африканського континенту, це буде Нігерія, Лівія, можливо, Зімбабве і Вірменія. Гасло фестивалю «Єдині в розмаїтті», спрямований познайомити людей з різних країн та континентів. Як зазначили організатори, перші два дні учасників ознайомлюватимуть із Закарпаттям. Третій день стане відкритим для всіх. На площі Театральній кожна країна представлятиме свою культуру та традиції. Представники цих країн зможуть показати вам свою культуру, свої традиції, свою кухню. Тобто навіть в минулому році ми всі мали можливість приміряти їхній одяг. І це так прекрасно, оскільки я сарі одягла на вишиванку і, чесно, виглядало супер. Багато учасників вже знайомі з Україною, зокрема Індію та країни африканського континенту, представлять студенти, які навчаються в УЖНУ. Так само делегацію із США представлятимуть волонтери Корпусу миру, які працюють в Україні.